моральная поддержка будет. Да. Если я на церкви построю, сейчас только получим. Меньше ударов. Понравилось, ребята, смотрю. А я не нюхал, это же не нюхал. Ну що, друзі, повертаємось ми на останній поєдинок нашого ігрового дня. У нас зараз дивізіон Сільвер. І між собою в цьому поєдинку зустрічаються Капелов та Біос. Друзі, давайте коротенько до складів команд. Склад колективу Капелов. Вони номінальні господарі, вони у червоно-чорній формі. Як то кажуть, збір цього колективу, я бажаю всім командам такого збору, тому що велика кількість гравців присутня. Давайте все по порядку. Олександр Сарана, номер перший у воротах, 25-й Олександр Гавриленко, 24-й Олександр Дорожко, 6-й Олександр Клименко, 27-й Тарас Лапчинський, 77-й Максим Лісняк, 15-й Кирило Мітяєв, 7-й Сергій Невгадовський, 11-й Артем Писарєв, 91-й Олександр Русін, 20-й Михайло Сидорко, 10-й Андрій Черкашин, 75-й Назар Шмагель, 9-й Олександр Яновський та 8-й Дмитро Яценко. Склад колективу Біос, друзі, вони номінальні гості, вони у біло-синій формі. Номер 3 Сергій Антоненко, 44-й Микола Вологдін, 8-й Денис Кош, 77-й Олександр Літот, 9-й Валерій Маляр у воротах сьогодні, Роман Манян без номеру, 37-й Павло Охонько, 5-й Давид Фігуровий, 33-й Олександр Шаповалов, друзі. Такий склад у колективу Біос, друзі. Ну і поки що перші хвилини гравці Капелов розпочинають більш активніше, але тут навіть не дивно, тому що саме колектив Капелов вигадає номінальним фаворитом і гол. 1-0 стоїть рахунок. Капелов виходить вперед на другій хвилині. Гавриленко. І Олександр Гавриленко забиває на другій хвилині поєдинку і робить рахунок 1-0 на користь своєї команди. Ось такий у нас стрімкий початок і, скажімо так, з російського ніждана нікадана. Ось так от забивають м'яч гравці колективу Капелов і виходять вперед. Сьогодні їх прямі конкуренти колектив LPCRM здобув перемогу 4-2 над Нікофлексами, тому Капелов також потрібно перемагати, щоб продовжувати переслідувати LPCRM в боротьбі за золоті медалі дивізіону Сільвер. Друзі, ми побачимо, що попереду дуже велика кількість поєдинків і очне протистояння цих команд. Гавриленко. Є передача на Мітяєва. Русін є на фланзі, пас в центр, боротьба, і хто перший на м'ячі? Ні, саме це буде м'яч для гравців колективу Біос. Русін отримує м'яч, намагається сам пройти, віддає передачу на Мітяєва. Мітяєв
Хотів віддати на Русіна, але все ж таки ні. І удар по воротах Гавриленка ще один, але це удар в бік нашого фотографа. І знову біос в атаці, ні передача, але не точно, друзі. Для вас цей матч буде коментувати я, Ярослав Притула, і арбітри у нас сьогодні Юрій Кондратів та Артур Степанюк обслуговують цей поєдинок. І знову в атаці гравці колективу КПЛО. Сидорко, удар по воротах, блокується, і Манян виносить дуже чудовий удар у Сидорка. І розганяється атака. Поки що все спокійно, хлопці з КПЛО продовжують пресингувати, тримати м'яч у себе і... Взагалі не зупиняється прострільна передача! Зараз Біус в атаці перехоплюють м'яч, можуть розігнати свою атаку Манян. Є передача. Шукають варіант для продовження хлопці з колективу Біус, але поки що ні, КПЛО все спокійно, не дають вони нічого зробити своїм суперникам в атаці. І, скажімо так, продовжують. Домінувати. Сидор... Лісняк, прошу вибачення, це не Сидорко, це був Лісняк. Зараз Манян. Манян на фігурово віддає передачу, спокійно зараз грає Роман Манян у цьому епізоді. І може розігнати атаку у цьому епізоді фігурово з м'ячем. І ще один пас. На Охонька був. Ні, перехоплення. І знову шанс у КПЛО. Сидорко. Розганяє, віддає передачу Лісняк. І ще один пас, але... Перехоплення. Сань, просьба, чуть-чуть, шажочок назад буквально, спасибо. І м'яч залишає межі поля у цьому епізоді, і він буде у колективу Біос. З цією четвіркою вони змінюються. І планують вони високий пресинг, хочуть зупинятися, є закидання на Вологдіна. Але ні, м'яч залишає все ж таки межі поля у цьому епізоді. Сидорко сам хоче пройти, але гравці Біос не дають йому нічого зробити. І не буде у цьому епізоді порушення правил. Яновський, удар по воротах є, але Маляр на місці, голкіпер колективу Біос у цьому поєдинку. Як голкіпер? Формально голкіпер, але все ж таки... Поки що самому доводиться виконувати цю роль захисника воріт. І зараз не виходить у гравців колективу КПЛО розіграти корнер. І епізод. Втрачений Вологдін. Є передача. Є перехоплення. Що це буде? Це буде штрафний удар для гравців колективу КПЛО. Перше порушення правил. Перший фол для колективу Біос у цьому поєдинку. Яновський. Удар по воротах є, але м'яч летить вище воріт у цьому епізоді. Не вдається розіграти атаку гравцям. КПЛО Біос розганяють, і що порушення правил? Ні, не буде порушення правил у цьому епізоді. Арбітер показує, що все чисто. І без фолу будуть зараз у цьому епізоді розігрувати хлопці з... Біос у КПЛО розганяється атаку, одразу Лісняк, Сидорко намагалися вони обігратися вдвох.
Проте все чисто. Немхадовський. Яновський віддає передачу. І знову Сидорков намагається знайти простір, віддає на Лісняка, але засильна передача. Не проходить в цьому епізоді. Ні, ви... Не треба, дякую. Тачки, на нашу смену. А вам понравился, я смотрю. Вологдин, еще ты шанс убил, что еще и фол в этом эпизоде. Чистый фол. И жовта картка в этом эпизоде. И жовту картку отримує Сергій Немгадовський. Капітан команди КПЛО фолить в цьому епізоді. І штрафний удар для Біус. Дуже небезпечний штрафний. Це можливість. Завдати удар по воротах. Вологдін під удар не вдається. Сарана парирує. Русін. І фол. І другий фол. Для хлопців з колективу Біус це... Чергова можливість для КПЛО буде розіграти атаку. Дуже перспективний штрафний був, але хлопці з Біусу не змогли реалізувати. Перший шанс цієї команди був завдати щось дуже небезпечно. Подивимося, продовжується атака, передача на Мітяєва. Мітяєв Гавриленко розвертає, є Русін на протилежному фланзі. Літот проти нього, Русін в один дотик обігрується. Фігуро перехоплює, є удар по воротах, знискає. Повзворота летить м'яч, але... Непогане продовження атаки, знову Русін. Перший на м'ячі. Олександр, боротьба, чисто можна грати, Русін. І м'яч не залишає межі поля, Маляр вже... Виходить. І ні, поки що м'яч все ж таки залишається. Коли ти у КПЛО, будуть вони продовжувати атаку. Гавриленко. Русін. І фол. Третій фол. Третій фол для колективу Біюса. Ще один штрафний для хлопців з КПЛО буде. Русін з м'ячем. Знову шукає варіант для продовження Олександр. Може бути перехоплення. І порушення правил у цьому епізоді немає. Момент, може бути Мітяєв. І м'яч все ж таки. Біус розпочинає атаку. Манян, передача, але ні, передача. Не вдається, і знову ще один шанс у КПЛО. Знову Манян розганяє так обіз. КПЛО просто повністю володіють ініціативою. Ці перші 12 хвилин поєдинку майже нічого вони не дають зробити своїм суперникам. І зараз... Потрібно щось робити. Біус, Русін, удар по воротах. Знаскає, кутовий удар буде. Кутовий все ж таки у цьому епізоді фіксують арбітри. Олександр Русін продовжує пробивати по воротах. І зараз чергова можливість. Чи зробити прострільна передача? Ні, не точно. Маляр одразу намагається розігнати атаку своєї команди. Є закидання на Вологдіна. Вологдін може сам пройти, але одразу його зустрічають. Манян. Є передача Фігурова проти двох. Мітяєв перехоплює. І боротьба можна грати ще. Два порушення правил одразу для гравців колективу Біоси.
5 порушень правил. Ось так, сьогодні дійсно у нас чимала кількість поєдинків, де доходить до 10-метрового удару по воротах. Нагадую, що 6 фолів, 10-метровий удар. І кожен наступний фол для колективу Біо стане критичним, а в першому таймі грати ще тут трохи більше 6 хвилин. Сідорко, Сідорко проходить суперника. Сідорко, удар по воротах. Є якийсь шанс. Ще один у хлопців з Капилов. От у доктора. Вологдін, удар по воротах. Є. Водой полетит что-то. И кутовый будет. Для хлопцев с Біосу это шанс розіграти атаку, прострільна передача. И еще один кутовый будет. Ну, пас Вологдін. Не точна передача, але пробачили у цьому епізоді. Ковш висловлений незадоволений тим, що віддали саме таку передачу. Маляр, Манян сам може пройти. Ковш, передача. І боротьба порушувати правила не можна гравцям Біосу. І далі ще один пас Гавриленко. Ні, Манян виносить. Буде аут для хлопців з Капилов. І трохи більше 5 хвилин залишається. У нас до кінця першого тайму дуже насиченого першого тайму. Поки що рахунок у нас зберігається 1-0, але поєдинок під повним контролем хлопців з Капилов. Але поки що, скажімо так, не можуть вони закріпити свою перевагу. Є удар по воротах, і ще один удар. Неточний, Маляр одразу вкидає на Вологдіна. Вологдін проти двох. Вологдін бореться. Але все ж таки забирають у нього м'яч вдвох. Сідорко знову. Одне з найактивніших гравців у колективу Капелоу. Передача на Юновського. Юновський простріл вже на порожні ворота віддавав. Але браво у цьому епізоді. Біос перехопили. Невгадовський розганяє атаку. Головне не фолити у цьому епізоді. І що буде? І кутовий буде все ж таки чаут у цьому епізоді. Передача. І все ж таки Біос перехоплюють м'яч, яка дуже швидка хвилина атак була з боку колективу КПЛО. Не збиралися вони зупинятися. Біос поки що відбиваються, намагаються вони все ж таки знаходити варіант для продовження. І ось як зараз Вологдін двох проходить. Вологдін на Літота віддає. І фол. І фол. Другий фол для хлопців з КПЛО. І буде штрафний удар. Є передача, неточна передача. Гавриленко. Сідорко, удар по воротах. Який удар по воротах, але м'яч. Повз ворота летить. Який шанс був у хлопців з КПЛО зробити рахунок 2-0. Але ні, все чисто у цьому епізоді. М'яч для колективу Біос. 3,5 хвилини залишається до кінця першого тайму. Літо з м'ячем. Є передача на інший фланг. Намагався він охонько знайти цією передачею, але пас. Ну, Літо, передача. Сідорко зліви. І чи буде він пробити? Ні. Боротьба, ще фол. І третій фол. Третій фол для гравців колективу Капелови. І він на 18 хвилин. Ребята, так це третій, а не четвертий. А, ні, вру, четвертий, вру. Ні-ні-ні, четвертий, не вру.
Все, четвертий фол, да. Чотири фола капелу. Фігеро з м'ячем. Передача на Літота і тайм-аут для хлопців з Капелоу за 2,5 хвилини до кінця першого тайму, друзі. Ну що, друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Капелоу. Дійсно, зараз Капелоу потрібен був тайм-аут, тому що в останні хвилини вони заробили ще одну жовту і чотири порушення правил. Вони вже мають грати ще дві хвилини і потрібно їм бути обережніше з фолами. Русін з м'ячем. Розганяє таку свою команду. Є передача. Залишає м'яч в межі поля. Знову Русін. Розпочинає атаку своєї команди. Високий пресинг від Біос. Боротьба Літот. Хто перший на м'ячі. І м'яч для колективу Біос. Фігеро буде розігрувати. Поки що дійсно дуже напружений поєдинок. Лише один забитий м'яч і різниця. Вже 9 фолів на двох зробили команди у першому таймі. Передача Манян. Манян під удар віддає. Є удар по воротах. Блокується. Русін може розігнати атаку. Віддає передачу, але Малер у ролі голкіпера чудово діє, одразу віддає назад. Охонько, є пас далі, Манян. Розпочинається останні чисті хвилини у першому таймі, знову Манян на Літота віддає. Головне зараз не обрізатися, ось це є обрізка. І шанс, удар по воротах, але в голкіпера б'ють гравці Капелу. Просто удар по воротах. Простильна передача. Фейрплей. 50 секунд, друзі, залишайте. Знову мотація Капелоу. Русін віде передачу. Є удар по воротах. Малер парирує і на кутовий. Відразу швидко розігрують кутові гравці. Капело Гавриленко, прострільна передача. І спробує віддати пас, але блокується. І спокійно гравці Капело продовжують атаку. Фолити Біос не можна. Русін проти двох. Русін віддає передачу. В один дотик намагаються обігратися. Але ні, Манян. Вологдін шукає варіант для продовження, але варіанту для продовження ніякого немає. І кутовий. Знову високий пресинг. Від гравців Капело працює. Ще один кутовий, ще одна можливість розіграти. Русін на Гавриленка віддає. Гавриленко може розіграти назад. Так, грає назад. Знову Гавриленко. Є передача в один дотик, можна обігратися. Русін, останні секунди. Русін удар по воротах, блокується. Спроба номер два. Буде Гавриленко, є удар по воротах, але м'яч залишає межі поля і 2 секунди. Одразу моментальне вкидання. І закінчиться перший тайм, друзі, рахунок 1-0 на користь Капелоу. Повертаємося після перерви за декілька хвилин на останній тайм нашого ігрового дня.
потому что сзади игрок, я не видел, куда он бежит. Потому что мы помним сборную Испании. Сейчас бы дал через центр, блядь, этот бы выбежал из него. И перед воротами. Бутылочку убрать, а то что-то же от меня спотыкнется, это железно. Ну що, друзі, повертаємося ми на другий тайм поєдинку між колективами КПЛОУ та Біос. Після першого тайму у нас рахунок 1-0 на користь КПЛОУ. Єдиний м'яч на другій хвилині забив Олександр Гавриленко. Дуже цікавий перший тайм, емоційний, сповнений на події. 9 фолів на двох, прошу вибачення, і невелика кількість моментів, але лише маємо один забитий м'яч. Ви точно підсіли на них? Акуратно. Кирюха, ти впливаєш вже так. Ти вже впливаєш. І знову Таті Біос, є удар по воротах. І перший удар від Біос. У другому таймі, першому таймі у них було дуже мало ударів, тому що доволі рідко вони доходили до воріт суперників, але ось зараз вони все ж таки знайшли свій ритм. І шукають варіант для продовження Сидорко. Лісняк, прострільна передача. І Малєр, який голкіпером сьогодні виступає, рятує свою команду. Вологдін проходить. М'яч залишається у КПЛО, перехоплюють гравці КПЛО. Невгадовський намагається пройти, але ні. І може награти Гавриленко. Віддає передачу Сидорко. Ще один пас на Лісняка, але все ж таки перехоплюють гравці Біосу м'яч. Шукають варіант для продовження і знаходять його Антоненко. Намагається пройти. Проходить передача в центр. Перехоплення Ковша. Не встигає Сидорко. 3-0 вихід і це 2-0. 2-0 на користь КПЛОУ. Знову вони забивають. Друга, 22-га хвилина. Олександр Яновський. Олександр Яновський забиває на 22-й хвилині. Гольова передача на рахунку Михайла Сидорка. І ось виходять вперед на два м'ячі хлопці з колективу КПЛОУ. І дуже складне завдання у Біосу. В другому таймі Лісняк перехоплює. Лісняк віддає передачу. Невгадовський на Лісняка намагається знову віддати, але м'яч летить. Не туди, але все одно аут для КПЛОУ. Сидорко одразу віддає передачу. Сидорко. Яновський, прострільна передача на дальню стійку, але на дальній стійці ніхто не відкрився. Хлопці в КПЛОУ, хоча передача була дуже небезпечна і пройшла. Огонько, боротьба. І знову Невгадовський, удар по воротах є, але у цьому епізоді Маляр парирує, одразу закидання є далеко вперед, але закидання не проходить.
Сидорко. Удар по воротах 3-0. 3-0, друзі, цей рахунок. І Капилов збільшить свою перевагу і гол. Тепер ж забиває Михайло Сидорко. На 24-й хвилині. Парня, хто голівую віддав? Парня. Сау, Сидорко, Сау. Ні, гол забив, я знаю, хто. А голівую хто віддав? Спасибо. Гольова передача на рахунку Максима Лісняка. І... Дійсно, Капилов зараз повністю контролює гру і продовжує атакувати, не збирається зупинятися. Тепер Біостер розганяє атаку, Фігерова проходить. І фол. Фол, перший фол для Капилову. І взагалі перший фол у другому таймі. Маляр біля м'яча. Є передача Манян. Атакує Біос. Манян, удар по воротах, але кутовий зробляє все ж таки колектив Біос у цьому епізоді. Знову передача Маляр. Шукає все ж таки варіант для продовження. Хлопці з Біос. 5 польових, вони вже грають номінально. Є удар по воротах і кутовий ще один буде у цьому епізоді. Подивимося, як будуть розігрувати цей кутовий, хлопці з Біосу. Шукають вони ж таки варіант для продовження. Передача Манян. Є удар по воротах і буде... Ще один кутовий, ще один удар блокується. Капилов все ж таки зараз перехоплюють м'яч і спокійно можуть розганяти чергову атаку. Хлопці з Біосу встигають повернутися. І ще одна передача. Огонько, момент, удар по воротах. Сарана парирує. Черговий кутовий для хлопців з Біосу. Подивимося, як вони будуть його розігрувати. Передача Маляр. Починає розганяти атаку своєї команди після кутового. Шукають варіант для продовження, але поки що ніякого варіанту немає. Маляр, ще один пас. Один дотик, намагається обігруватися. Манян як ставить корпус. Роман дуже фактурний гравець. Тут навіть не посперечаєшся, тому... Він перехоплює. І ще одна передача, але... Ні, є перехоплення Охонько. І знову Маляр. Розпочинається атака. Є передача, ще одна. Маляр під удар. Манян під удар, але перехоплення є. Порожні ворота. Є передача, але ні, все ж таки. Забити ніяк не вдається у цьому епізоді хлопцям з Капилов. Четвертий гол, але... В будь-якому випадку спроба все одно. Непогано Манян. Боротьба за м'яч. Антоненко. Може пробити, є удар з носка. Сарний кутовий удар. Ще один кутовий буде для гравців. Біоси. Продовжують вони свою серію атак. Їм вже немає чого втрачати. Вони програють. З рахунком 3-0. І якщо вони... розраховують хоча б на один пункт у сьогоднішньому поєдинку, тому потрібно їм забивати мінімум тричі. Вологдін. Манян. Маляр на літота може віддати. Так, віддає. Вологдін. Може сам прийти. Є удар по воротах. Стійко. І буде удар від воріт чи кутовий все ж таки? Ні, кутовий буде все ж таки у цьому епізоді. Вологдін. Передача. Удар по воротах. Добивання буде чи ні? Ні, добивання ніякого не буде у цьому епізоді.
є все ж таки перехоплення з боку гравців Біосу. Отримують вони ще одну можливість розіграти атаку. Грати ще 11,5 хвилин. Вологдін, передача на Літота. І ще один кутовий для хлопців з Біосу. Маляр. Є передача Фігерова, може... Давай на смену, хто? Далі щось зіграти, але... Ні, все ж таки м'яч перехоплюється і буде він... У хлопців Скапелов, Мітяєв. І не втрачає він м'яч, зберігає м'яч для своєї команди. І зараз другим темпом можуть продовжувати атаку гравці Капелов. Останні хвилини дві вони... Грали більше біля свого штрафного майданчика. І зараз знову можуть розігнати атаку. Гавриленко віддає передачу. Головне не порушувати правила. Порушення правил немає у цьому епізоді. І є удар по воротах, але повз ворота летить м'яч. Чергова непогана спроба, але... М'яч знову... У Біосу Маляр. Є далі передача, але... М'яч залишає межі поля. Ковш. Є передача на Вологдіна. Знову Вологдін. Гавриленко. Нарусін. Високий пресинг від колективу Біос, і вони можуть виграти м'яч. Ні, Русін все ж таки навіть у свого голкіпера цей м'яч забирає одразу. Виносять його далеко вперед, але Ковш дарує м'яч. Колективу Капелов, передача на Мітяєва. Мітяєв віддає ще один пас, Ковш. І не зрізає він м'яч у власні ворота, але буде кутовий для червоно-чорних. І зараз це ще одна безкоштовна можливість для того, щоб... провести дуже небезпечну атаку. Є знову передача на Гавриленка. Гавриленко. І чи буде продовження атаки? Ні, поки що ніякого продовження немає. Знову боротьба, і що? І от буде для колективу Біос. Немає порушення правил. Арбітер не фіксує його у цьому епізоді. Вологдін. Знову розпочинає атаку своєї команди. Капелов перехоплює. Ковш одразу. Назад розганяється Гавриленко. Русін. Последній. Поки що немає варіанту для продовження. І все ж таки... Антоненко спокійно м'яч забирає, передача, але Ковш не зможе все ж таки прийняти м'яч у цьому епізоді. Боротьба і фол. І перший фол. Швидко розігрують штрафні гравці Капелов, Гавриленко. Розвертає Русін. І знову Гавриленко шукає варіант для продовження. І немає порушення правил у цьому епізоді. Вологдін, удар по воротах, блокуються удари. Нету м'яча, давай, один м'яч. Турнір не може це позволити. Ребят, на табло смотрите, пожалуйста. Ну що, подивимося, будуть розігрувати кутовий, чи ні, все ж таки аут у цьому епізоді для гравців. Біо швидко вони його розіграють, і зараз п'ятий польовий знову. І Капелов перехоплюють. Русін. І шукають варіант для продовження все ж таки.
Хлопці з Біосу. Шаповалов отримує м'яч. Маляр. Знову Шаповалов. Є удар по воротах. Сирана парирує. Що, чи буде добивання? Ні, добивання не буде. І голкіпер Капелов спокійно забирає м'яч. І Русін пробиває, але свого гравця все ж таки влучає. Олександр Русін. І 7 хвилин залишається. Трохи вже менше 7 хвилин до кінця поєдинку. Повна перевага у Капелов. 3 забиті м'ячі. Є удар по воротах. І що? Я палюють гравців колективу Біос на те, щоб поставили пенальті у ворота Капелова, але все ж таки ні, арбітер не призначає пенальті у цьому епізоді. Знову Капелов розганяють атаку, змінюють вони повністю четвірку, Яновський, Невгадовську повертає спокійно, нікуди не поспішаючи. Час повністю грає на Капелов, рахунок їх абсолютно влаштовує. Майже вони здобувають свою чергову перемогу і продовжують вони гнатися за колективом LPCRM в боротьбі за золоті медалі дивізіону. Сільвер. Поки що різниця між цими командами. 9 залікових пунктів, але гравці колективу Капелов зіграли на 2 поєдинки менше. Якщо вони зараз вони переграють вже колектив Біос, здобудуть плюс 3 ще. Якщо вони ще переможуть у своєму наступному поєдинку, ще буде плюс 3. І цей відрив скоротиться лише до 3 залікових пунктів. А очі на зустріч цих колективів ще попереду. Як то кажуть, там-то може вся перевага і розтанути. І зараз знову в атаці Капелов. Ще одна передача. Лісняк. І ще один пас. І порушення правил немає у цьому епізоді. Не фіксується. Фігерова з м'ячем. Хоче сам пройти, але ні. Все ж таки проти трьох дуже важко щось зробити. І гравець колективу Біос втрачає м'яч. Сидорко знову розганяє атаку. Буде бити. Є удар по воротах. Малер парирує. Яновський на добивання. 4-0. Стоє рахунок. 36-та хвилина, друзі, Олександр Яновський забиває. Робить дубль у цьому поєдинку і робить рахунок 4-0 на користь своєї команди. Впевнена перевага хлопців з Капелову. І потрібно вже гравцям Біос просто догравати цей поєдинок, а Капелов не зупиняються. Невгадовський знову розганяє атаку своєї команди. Перехоплює м'яч, штовхається, проти двох бореться. І м'яч і залишається. У Капелову Лісняк, передача. Лісняк, передача. 5-0, стоє рахунок на користь Капелову. 37-ма хвилина, Максим Лісняк. Гольова передача і Михайло Сидорко забиває, робить рахунок 5-0 у цьому поєдинку. Дійсно, у другому таймі, на жаль, хлопці з колективу Біос посипалися. Перший тайм вони показували дійсно дуже бойовий, пропустили лише раз. А у другому таймі не пішло, знову пропустили на старті другого тайму, потім вже, на жаль, посипалися. Капелов. І пішли вже у нас трохи. І що у цьому епізоді кутовий? Віка. Чи потрібно буде допомога у цьому епізоді Антонку? Ні. Здається, що не потрібно. А що? Спасибо. Маляр удар по воротах. Заблокований цей удар. І Капело може на шостий м'яч виходити. Ні, Манян. Ковш. І не буде удару у цьому епізоді.
Розганяється атака і передача, ні, не точна передача. Хочуть Капелов забити ще не 5-0. Не влаштовує, хочуть вони забивати все більше і більше. І... знову продовжують вони атакувати, але зараз біг з м'ячем, є передача. Але не точна передача, і знову ще один момент у Капелова може бути. Але ворота не порожні на цей раз, проте все одно атака, передача. Вологдін перехопив, розганяє атаку Вологдін. І другий фол. Саня, скажи его фамилию, у вас просто номера не совпадают. Да. Гриценко? А, спасибо. Вот у меня такое такое есть. Угу. Вологдин удар по воротах. 5-1 стоит рахунок. Микола Вологдин забиває с гульвой передачи Маляра и робить рахунок 5-1. Скажем так, гол престижу забивают хлопцы из коллектива. Біос. Ігра закончиться, скину, хорошо. І розпочинається у нас остання чиста хвилина у поєдинку, друзі. Вологдін. Удар по воротах і вище воріт. Летить м'яч у цьому епізоді. І одразу закидання, ні. Вологдін перехопив. І знову Біос може розігнати чергову атаку. Передача на Антоненка. Є удар по воротах, ковши, заблокований удар і кутовий буде. Одразу швидко розігрується. Кутовий, є удар по воротах, Царана парирує у цьому епізоді. Черговий хороший удар вдається Вологдіну. Ну, Манян. Ковш. Передача і 9 секунд. Ковш. І все, останні секунди, удар по воротах і все, друзі. Закінчує цей поєдинок. Йора. Ну, штрафний. Там уже время, ну. Хотите... Рома! Ромчик пусть проб'єт, уйо! І це останній удар буде, друзі. Вітаємо Капелову з перемогою. Чи зможуть забити Біос другий м'яч, це хороше питання, але зараз... Побачимо і останній удар. Манян б'є по воротах і все. Друзі, закінчиться цей поєдинок. 5-2 на користь колективу Капелову. Вітаємо їх з перемогою. Бажаємо Біосу успіху в наступних поєдинках, друзі. Дякую, що були сьогодні з нами на трансляції. Все найкращого, до побачення.